Я можу сказати, що мені завжди подобалось в Україні. І якби не було війни, і навіть не війни, якби не було окупації в моєму селі, я б не виїхала. 7 днів в окупації, вони сприймаються по відчуттям, наче це як місяць. Спочатку я хотіла їхати, потім залишитись, потім знову їхати. Так от. А тепер коли я вже підучила зовсім мову, то я думаю, що а чого мені? А чому б не спробувати? Да, тут хорошо, тут класно, тут інфраструктура, тут немає диму, не стріляють. Як починати вже от зеро, то зеро. Це мій вибір. Діма, все, я пішла. Пока. Пока. Piętro 0. Piętro 0. Wie pan co? A umiałby pan też... Ви хочете залишити нам ці бокси? Kilka? Чи не забагато буде для нас? Але мені сказали вам привезти. Добре, добре. Немає місця на інших точках. Гаразд, добре. Dobra. Анджею, давай я це винесу. А ти ось це забери. У мене вже вся кухня заставлена. Чуть. Під українську музику варимо польські макарони, вірні італійські. Вийшла дівчинонька на вишневий вогонь, а за нею ковтаченько веде коня на кубань. Маруся, раз, два, три, калина чорня, моя дівчина в саду я одервала. Маруся, раз, два, три, калина чорня, моя дівчина в саду я одервала. Два малих болонських. 2 маленьких болоньєзе на винос. Додавати сир, халапеньо, оливки, можливо, кола, кава, пакет. Нічого не треба. Прошу, як минулого разу, спагеті вегетаріанські. Маленька порція песто, так.
Ще спагетті з болоньєзе. Маленька порція також. Добрий день, заходьте, будь ласка. Соус болоньєзе, рис, макарони, гарнір. Курка в солодко-кислому соусі. Piętro 12. За 4 дні до повноліття ми виїхали. 11 квітня перетнули кордон. А 16 квітня у Діми день народження був. І ми його тут уже. І то ми його не празднували, у нас не було грошей. На день народження йому достала 2 кекса. Це було так страшно, ну, взагалі ми приїхали без грошей. З одною кредитною карточкою, яка вже була пуста. Бо це ніхто не чекав тієї війни. Я не розраховувала, що я буду сидіти на шиї, десь отримати щось від держави або ще щось. Першу неділю ми ще адаптація була, а потім я пішла шукати працю. Ми готуємо макарони, як у нас спагетерія, і ми їх продаємо. Зготували і продали. Готували і продали. Угу. Так можна щоденно до 10 відер готувати макаронів і продати. 10 відер? 10 відер. Йолки-палки, 10 відер макаронів. Так, за цілий день, за 12 годин, то можна 10 відер зготувати. Поляки що, не готують? І поляки не люблять готувати. Вони такі трошки. Угу. Не призвичайні до того, щоб готувати їжу вдома. В нас трохи другий обичай, в них по-другому. Це нормально, вони привикли собі жити так. А я не представляю, як це готувати вдома. Хоча теж призвичаїлася, я вже не пам'ятаю, коли я готувала борщ останній раз. Чого? Тому що нема часу. Привіт. Алло. А знаєш, що буду вишивати? Що? Твою сорочку. Да? Угу. Будь ласка. Я, звісно, не знаю, коли я її довишиваю, але сподіваюся, що до твого дня народження встигну. Бо до зустрічі точно не встигну. Це хорошо. Ми завтра їдемо, мабуть. А може і не поїдемо нікуди. Куди? Там треба на полігон з'їздити. Це типа як тренування чи завдання? Та ні. Що та ні? Набратися опиту, поучитися трохи. Ти чи тебе? Я не знаю. Та я. Ти будеш вчити? Ну, да. Поняла. А я вже думала, ти скажеш, що ти вже все, виїжджаєш. Да, звісно. Десь додому ближче. Якщо б. Тут неізвісно, чи взагалі виїдемо.
Я на таке не погоджуюсь. Я собі думала, я виїжджаю з Києва в село, типу це ще 24-го я виїжджала, я просто взяла один рюкзачок, у мене там були всі документи, включаючи мої дипломи з університету. Тобто я розуміла, що не знаю, скільки це буде, сподівалася, що 2-3 дні, як там кажуть класики. Але я розуміла, що може і затягнутися, тому мені треба взяти і документи всі, що в мене є найважливіші. Це ноутбук, зарядки, там павербанк і парочку речей. Бо я розуміла, що може так статись, що українці почнуть виїжджати за кордон, їх просто відкриють і їдьте. В принципі, так потім і сталося. Коли прийшла окупація, яку ніхто не очікував через Чорнобиль, і тоді вже прийшлось виїжджати. Ну, отак. О! Ти хотів, щоб я отак? Якщо в тебе є житло, є куди поселитись, то все, основне питання закрите по житлу. Вже все інше Німеччина дає. Це оплата за це житло, якщо необхідно, оплачує частково комунальні, а в готелі, де я живу, вона повністю покриває комунальні, плюс дає соціальні виплати кожен місяць. Тих грошей, що вам тут дають, вам вистачає на життя? Вистачає. Скільки ви отримуєте? 502 євро отримуємо. Ну і ще за житло нам сплачують. Сплачують страховку це. І в цілому виходить 1100 витрачає держава на нас. Ну тут, якщо економно кошти використовувати, то можна щось і залишити. Посилки відсилаємо, перевізникам передаємо.
Ну і щось скуштувати звідси приємно. Наприклад, диньку відправити звідси туди в Україну. Поки тут, а далі будемо бачити. Коли хлопці воєнні приїхали, сказали, які мені предоставили квартиру, що ми воєнні, що ми шукаємо допомогу, щоб комусь допомогти, але боїмося, то що вона не дійде, ми не знаємо логістики, як воно доправить туди до України. Вони хотіли, але не можуть. Кажу, як ви не можете доправити, то я вже знаю, як це доправити. Якщо у вас щось є, якісь гроші, щось можна купити, то давайте працювати разом. Буквально то може сказати, то якась судьба, чи я не знаю, що це якась така доля може. Там ще другий каремат. Ось він. Дивлюсь, чи немає прапорів. Ні, немає. Може бути якомусь українцю, у якого великий розмір, в якого немає взуття, комусь дістанеться. Вони там майже всі схудли. То може бути дуже просторим. Добре. Ще так. Нам треба підтвердження. Добре, добре. Чоботи. Гарно вийде. А вже ж. Так. Чую, але не бачу. Зібрали ми трохи там іще допомоги, то сьогодні або завтра, там як зможемо, відправимо. Так. Дякую велике. Добре, добре. Potrzebne rzeczy będą też, nie? Які там замовлення ще будуть? Замовлення для військових Так. сьогодні дуже хлопці прохають купити ноутбук. Co? Лаптоп. Також потрібні бути. Бути. Buty są. Потрібні берці, потрібна форма. І теж камзельки. Середніх розмірів, так. Зараз потрібні дрони, потрібні автівки. Дрони. Aha, drony. O. Угу. Автівку, звісно, я не зможу відправити, а щось такого насобираємо. Дякую. Коли зберемо, то одразу надішлемо. Чекаємо на фотозвіт. Добре, добре. Дякуємо. Добре. То до зв'язку, так. No, Marek, to ja. Марику, це я. Слухай, ти сьогодні зможеш під'їхати? Бо треба кілька коробок завести. Чи зможеш ти під'їхати на вокзал і допомогти?
Бо перший раз я від вас, ви... Я вперше вас бачу, і ви мене бачите вперше. Я вам дуже дякую за допомогу. Ми приїхали до вас, і, як би це сказати... Як би то мовити, що за помоць. Дякую за допомогу фундації StratPoints. Дякуємо. За те, що ми опинилися в Польщі. Дуже вдячні. Дуже дякую. Ти можеш подякувати. Ви вже непогано говорите польською. Можна українською? Можна по-українську мовити? Можна? Певні. Ми приїхали до вас і дуже вдячні, що я вас побачила. Ви нам цілий рік допомагаєте, і це дуже, для мене це дуже таке, від щирого серця ми дякуємо. Уся Україна, наші воєнні дякують за ту допомогу, яку ви нам предоставляєте. Це просто не можу виразити словами, які ми вдячні до того, що прийняли нас до себе в родину. Ви як наша друга родина. І це нам дуже приємно. Я особисто дуже радий, що навколо мене є така група людей, які не вагались ані хвилини. Ми з Мариком і Вєсловом вирішили, що будемо допомагати в міру своїх можливостей. Ми не є якоюсь великою організацією. Не стоять за нами якісь державні структури, але за нами стоять люди, які мають відкриті серця. Po zakończeniu służby wojskowej... Після звільнення з армії ми з колегами, які теж звільнились з армії в той час, вирішили, що створимо фонд для обговорення питань безпеки. Będzie dyskutowała o kwestiach bezpieczeństwa. Również zdecydowaliśmy się, że będziemy pomagać... Ми також вирішили, що будемо допомагати ветеранам. Багато з нас є командирами, які колись служили разом з солдатами в місіях за кордоном. Залишу сьогодні частину своїх речей. Да, частину? Та пів гардеробу. Це велика. Мама, Да. а оце відпереться, подивись. Мені здається, а ні. Да. Да? Ну тоді заберу. Блін, знову Відпереться. купа речей буде. Хотіла зменшити, а не вийшло. Повертаєшся в Україну? Так, повертаюсь в Україну. Зараз мій чоловік у ЗСУ. Він солдат. І через місяць має приїхати додому. На 1-2 місяці. У відпустку? Так, це не те, щоб відпустка, але відпустка. Тимчасове повернення до звичайного життя. Але це неспокійне життя. Під час війни життя не може бути спокійним. І для нього, і для тебе, і для всіх це дуже важкий час. Сумно, але це правда. Сумно, але таке життя. Життя йде. Це непогано і недобре. Всього вам найкращого. Дякую. Якщо що, повертайся до Німеччини. З лошадками тапочки. А, ні, да, з лошадками. Як гарно ми попали. Шкіряні. О, йой, які вони стильні. Дивись. По розміру. По розміру? Ага. Це, типу, модні в цьому сезоні. Ой, вони, до речі, будуть так гарно виглядати під вишиванку з сукнею і оці. Угу. Пройдись. Як вони зручні? Так, вони зручні. О, супер.
шикарні. Все, я їх забираю. Твої. Я вже така відчуваю, як я йду по Хрещатику в них. Блін, опять нагребла кучу всього. Кожен раз сама собі думаю, не треба так багато брати. О! Оце якісно. А я ось це заберу. Дивись. Ні, це ні. Колір не мій взагалі. Колір не твій. Блін, це можна взяти на подарунок. І потім його переробити під що? Намисто інше, просто перенабрати. Можна. Під сорочку. А по зручності, якщо йдеш? Зручності? А ну. Класно. Класно вообще. Все. Значить, я і ці забираю. Ви разом повертаєтесь? Ні. Це моя мама. Вона залишається тут? Так. Geht auch in die Ukraine? Nein. Bleibst du hier? Ja, bleibst du hier? Ja. Sehr gut. Oh, das ist aber auch traurig. Це сумно. Ти будеш там, а вона тут. Ви зможете спілкуватися по телефону? Mein Nummer? Nein, du kannst mit Mama. Ja, Telefon. Ja. Так, звичайно. В Україні з моїм будинком все добре. Alles gut, keine Bombe. Ракети прилітають, так, але окупації вже немає. Mama's Haus. А там, де будинок мами, біля кордону, там обстріли щодня. Мама тут, в Байройті, тут все спокійно. З вас 10 євро. Гаразд. Я. А у мене є. 10. Давай я заплачу. О, важкий пакет. Важкий? Ага. Давай. Може, поміняємося? Давай. Давай, я цей заберу. Бо що? Бо тобі треба щось легеньке. Виходила з важким і йду з важким. У німців є рівні мови. Якщо ти там погано володієш мовою після школи, то тебе на нижчу роботу візьмуть. Якщо там вступити в університет, тебе має бути певний рівень мови. Навіть біженець, ти маєш іти вчити мову. Це перший крок. У тебе два варіанти. Або ти йдеш різноробочим кудись, де не треба мови, отримуєш найменшу зарплатню. Я працювала у відділі, який займається поштою. І моя була задача відкривати листи, їх розпаковувати, фасувати по ячейкам, до кого зі співробітників іде цей лист, або в яке сусіднє місто його треба відправити. І таким чином я пропрацювала тиждень, то мені сказали, я молодець, все добре, але підтягни мову і тоді приходь, можливо, у нас буде для тебе робота. Тобто своїм рівнем де б тебе взяли? Мені здається, навіть би на касу в магазин не взяли. На якийсь завод, там щось робити, можливо, на кухню. А на кухні це там 8 годин ти просто стоїш. І отак. Добрий день. Прошу, що ви бажаєте? Так, багато товару. Чи вистачить у нас стільки місця? Чи зміші? Таку інформацію достали, ні? Że 3T? Тільки на 3. На 3? А як ми тут все розмістимо? Гаразд, побачимо. Залишайте. Погуляй.
Тут, сідай тут. Переафуці должна доробити, бо воно не може так. Засада це принцип, у нас засада десь там в кущах. Я його чую часто, по предметам, а вивчити але так, його принцип. дуже важко вивчити. Воно путається все. Десь слова, скутки. А мені як вроді склоки якісь, знаєш, такі воно так пояжуть. Скутки, ага. Я ж повиписувала всі слова, які вони мені зовсім не зрозумілі. Я так взяла книжку, читаю. Джеджечення. Наслідство. Джеджечення. І то, це не факт, що ми правильно прочитали його. Зараз Анджей нам допоможе, ми попросимо. Джеджечення. О, Анджей. Анджей, а попрошу тебе прочитати і помочь нам, як то є правильно. Бо ми не можемо того зрозуміти. Siedzibą. Siedzibą. Так. А ту? A dziedziczenie. І ще раз? Dziedziczenie. Dziedziczenia. Dziedziczenie. Джеджічення. Я таке не вивчила. Джеджічення. Dziedziczenie. Dziedziczenie. Джеджічення. Czenie. Ні. Dziedziczenie. Ні. Джеджічення, так? Dziedziczenie. Джеджічення. Tak, dokładnie. Супер. Dziedziczenie. А поляниця, скажи нам слово поляниця. По-українську. Ходи туди. Ходи туди, напишіть тут. Паляниця. Поляниця. Поланиця? Паляниця. Паланиця. Паланиця. Супер. Паланиця. То є хлеб. Хлеб, то є паланиця. А полуниця? Полуниця. Полуниця. То є трускавка. Трускавка, так. Трускавка. То є полуниця. Полуниця. Батьківщина. Jak? Батьківщина. Батьківщина. Jeszcze raz. Не Jeszcze можу. raz. Nie, Ще раз. Батьківщина. Батьківщина. Ні. Батьківщина. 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 О, вже трохи лучше, так. A co to znaczy? То є родина, то є... To jest jak Polska. Україна. Okej. Батьківщина. Po prostu coś w stylu narodowości, że się Ukraińcem. No dobra. Добре, супер. Дякую bardzo. Дякую bardzo. Я почала вчити мову, бо я не хотіла. Я не хотіла працювати фізично, бо я не могла просто. В мене вже не витримували руки, не витримували ноги, вони пухли. Мені дуже легко далась мова, вона мені дуже легко зайшла. Я не знаю чому, але вона мені так легко. Я пішла, я отримала вже 2 сертифікати по культурі польській і по сертифікат мови А1. Хоча я вже, мабуть, я так чувствую, що можна, якщо здати екзамен, то може там Б2 вже буде. І може тоді мені вдасться щось змінити з працею. Мені ще допомагає Діма хоч трошки, щоб ми протягнули, бо він працює тільки по вихідних. Алло, привіт. Да. То в мене інтернет тут дуже поганий. А відео не буде? Ну, я можу включити, так. Я тобі хотіла показати, де я. О, смачного. Дякую. Сьогодні мороженое їв. Та да, тільки дивись, я така сижу і думаю, як би то не обляпатися повністю. Я понял. Дивись, я тобі зараз покажу, де я. Розумію. Та я нічого не бачу, там все розбите. Ну, я отак от потримаю, ти побачиш. Бачиш? Ні,
Ні, не бачу. Я Ні? не знаю, де це. Ну, я тобі розказувала про Ермітаж. Там, де фонтани, красиво. О, а ну, подивишся в камеру, я хочу скрін зробити. Все, є. Завтра на навчання. А я думала, що вас виведуть. Ні, нас не вивезуть. Це сумно. Так що я не знаю, коли ми, як. Я взагалі зараз нічого не знаю. Дивись, як вона світиться. Ух ти! Ось зараз почекаємо, щоб вона так піднялась, буде гарно дуже. Скільки там дима цього. А? Скільки там цього дима, бачиш? Ага. О. Давай, зараз поїдуть. Сюди можна сісти? Чи ні? А я сіла от туди. Давай туди. Або от туди взагалі. Давай там спочатку подивимося, що є. Алло. Вітаю. Одну порцію картоплі, будь ласка. Одну? Drinking here or the... Напої тут чи на барі? Напої за столом. Гаразд. Добре. А він усе з бокалом пива. Я не візьму безалкогольне пиво. Ти хотіла сік. Останній день в Німеччині. Треба зафіналити пивом. Безалкогольним. Ну, безалкогольним, так. Да. Прийде новий час.
Зі сторони це прям класне життя, типу, що такі, та що в тебе суперкласне життя? А ти такий думаєш, блін, я заходжу просто в кімнату, так сідаю, лягаю і все. І типу, ну, я одна. І ще було рушійною силою, то, що я вже почала писати, як я можу заробити гроші в Україні. Типу, що я можу зробити, щоб там заробляти. І я така, все, у мене є список ідей, у мене є там пару вакансій, на які я вже подалась. Я така, я вже готова там бути, і я зможу точно там адаптуватись. Беручи з того, що я знаю 50 людей умовно, то з них, напевно, 10 поїдуть. Я думаю, що більшість просто їм тут стало жити комфортніше. При тому, що не треба нічого робити. Типу, мову ходити повчити, я піду повчу. А так я не вивчив. Рік вчився, не вивчив. 1,5 вчив, не вивчив. Гроші якісь дають, житло ще оплачують. Клас. 20 повернуться ще, коли це не закінчиться, за покликом душі, до рідних, додому, до себе, до свого життя. Або продовжити розвиватись в Україні і будувати своє життя. А частина просто тут лишиться, бо їм там було не очень, тут їм не очень, і їм не важливо де. Я таких людей називаю, що вони існують, вони не живуть, вони просто якось там пливуть за течією, щось там відбувається, і їм то не важливо. Я вважаю, що присутність українців з економічної точки зору є надзвичайно корисною для Польщі. За статистичними даними, в Польщі близько 4 мільйонів поляків працездатного віку, але вони не працюють. І саме цю прогалину заповнюють нам іммігранти з України. Ми сьогодні зустрічаємо їх скрізь, на кожному кроці. В магазинах, в барах, на заводах. Я думаю, якби не ці люди, це могло бути проблемою з точки зору питань, пов'язаних із заповненням або забезпеченням соціальної прогалини, про яку я говорю. Я вважаю, що для Польщі це зовсім не проблема, а навпаки. Безумовно, такі стосунки між Польщею та Україною принесуть плюси, а не мінуси. Звичайно, буде критика, що, можливо, українці забирають робочі місця у поляків. Це природньо. Але еміграція і добре налагоджені відносини між українським і польським урядами в цьому питанні будуть тільки на користь нам і Україні. Якщо я поїду в Україну, то припиниться допомога. Хто буде допомагати? Хто буде дьоргати цих військових, щоб допомагали нашим військовим? Вона сказала, ти доросла жінка, роби, що хочеш. Каже, я собі дам ради, а ти робиш, що хочеш. Каже, ти не мусиш біля мене сидіти. Батько в мене ж цей батюшка. Останній раз, коли ти вже вернешся, коли ти вже вернешся. Я не знаю, коли я вернусь, кажу. Я розраховую, щоб не зоставатися далі варити макарони, а йти далі. Повернутися до праці в офісі. На сьогоднішній день я поки не шкодую, що я залишаюся.
Тримайся, не плакать. А Діма десь є? Нема? В общем, передаш Дімі. Добре. Да? Спокійно. Я впевнена в своєму поверненні на 100, але так як я реалістка, то скажу, що на 99%. Чоловік переживає, звичайно, але він точно так само впевнений, тому що це наше було спільне рішення, аби я поверталась. От тепер знаєте, що вікна можна відкривати. Дякую за ваше повідомлення. Що можна відкривати вікна. Тут теж діти. Це вони співали? Ну, мабуть, саме гуляють тут. То значить вони. Таксішка ще навіть їздить. Угу. Це вони сміються, коли ми з тобою говоримо по телефону? Ці малі? А їх ще більше є, ні? Так, да, їх тут. Вони там в піску. Тусуються. А то коли літак літав? Вони тікали туди? Кричали, і плещали, і все. І далі дворились в піску. Наступний дім. Наступний. Оцей. А що це за нові стовпи? Їх, по-моєму, тут не було. Чи були?
Пам'ятаєш той день, купу років тому. Ми щасливі, веселі, такі молоді. Ми були як герої яскравого сну, хоч гуляли по краю горизонту подій. Пам'ятаю всі наші нічні променади, коли замість сирен чули ми серенади. Закуплялись вином, поверталися знов в магазин, де написано цілодобово. І все ми згадаєм, як було в ті дні. Горіло не місто, а міста вогні. Палали серця і вогонь був в очах, але від вогнів не займався наш дах. І все ми згадаєм, як було в ті дні. Горіло не місто, а міста вогні. Палали серця і вогонь був в очах, але